Цей автомобіль пригнали з фронту. Зараз красняни його ремонтують від кульових пошкоджень, осколків снарядів та мін. І таких автівок, що чекають своєї черги на друге дихання, багато. У Красній працює кілька локацій, де люди допомагають ЗСУ. Найбільша проблема – ходова, ходова частина. Тому що там страшне бездоріжжя, і ми не раз вже там були. Приходилося ремонтувати під обстрілами машини, і всяко бувало. В нашому селі є 4 так званих цехи, гаражі, автобази ми їх називаємо, де ремонтуються транспортні засоби наших військових. Біля 60-70 транспортних засобів ми передали нашим військовим. Дані транспортні засоби були придбані в основному за леву частку заробітчан з-за кордону. Староста села каже, левову частку допомоги захисникам надає українська діаспора. Красняни розуміють потреби військових і в короткий термін назбирують кошти на дрон чи машину. Люди всі дружно допомагають як фінансово, так і фізично. Наприклад, якщо мені сьогодні потрібно до вечора придбати якийсь певний прилад, вартість якого перевищує, наприклад, 50 чи 90 тисяч, я ці кошти можу до вечора зібрати, завтра цей прилад придбати і післязавтра відправити хлопцям. Пані Мар'яна третій рік війни невтомно готує їжу для воїнів. У неї цей процес відшліфовано до найменших деталей. Зараз це вже набагато легше, тому що вже є дівчата, які одні роблять вареники і пельмені, інші роблять голубці, треті печуть налисники. А я вже собі маю час пофантазувати, погуляти, каші, супи, щось таке, щоб їм було зручно, щоб було все абсолютно готове, щоб лише не відкрити їсти. Буває так, що вечором просто падаєш в ліжку, і тут декілька смс, декілька дзвінків, і що ти нам приготувала, як ти? Як справи, чи ти не втомилась? І вони просто такої наснаги надають, що там вже починаєш не думати про себе, вже просто працюєш по інерції і заради них. І вже я вже знаю за цей весь час, я вже знаю їхні смаки, я знаю, хто що любить. Михайло Завальнюк займається художньою обробкою металу. З перших днів повномасштабного вторгнення він виготовляє скоби для укріплення бліндажів. Каже, допомагати армії – обов'язок кожного українця. В основному це скоби, як їх ще називають, клямри, так по-народному. І скільки потрібно, скільки ми їм виготовляємо і по їх запитах. Ну, вже десь від того часу, скільки я вже роблю, вже десь понад 4 тисячі клямрів, напевно, що зробив. Я їх навіть не рахую. На сьогодні близько 90 мешканців села на фронті захищають рідну землю. 5 воїнів віддали свої життя за Україну. 4 військових вважаються зниклими безвісти та 1 перебуває у полоні. Юлія Турконяк, Іванна Осташук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».